Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події п'ятниці далі у випуску. На Дніпропетровщині за добу на коронавірус захворіли 533 людини, ще 289 мешканців області одужали. Вже традиційно у трійці лідерів по поширенню ковіду – Дніпро, Кривий Ріг та Новомосковськ. Це дані обласного департаменту охорони здоров'я. Там кажуть, ситуацію тримають під контролем. Нині у лікарнях регіону пацієнтами зайнято лише 33% ковідних ліжок. Загалом в Україні за попередню добу діагностували хворобу у понад 8 тисяч людей. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов каже, останнім часом зріс показник захворюваності серед дітей, тому закликає місцеве самоврядування не розпочинати роботу навчальних закладів раніше 25 січня. Усі рішення Міністерства охорони здоров'я щодо карантинних обмежень приймаються виключно спираючись на закони епідеміології, на думку провідних лікарів-епідеміологів та інфекціоністів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 62 тисячі 333 дитини. Причому у листопаді цей показник складав 3,1% від загальної кількості захворівших. А от у грудні відсоток дітей, які захворіли на COVID-19, підскочив аж до 5,9% від загальної кількості. Коли розпочнеться вакцинація від COVID-19 на Дніпропетровщині, точної відповіді на це фахівці поки не дають. Але орієнтовно, за даними Міністерства охорони здоров'я, вона має стартувати в першому кварталі цього року. Про це раніше заявляв очільник МОЗ Максим Степанов. Наразі відомо, що перші партії китайської вакцини CoronaVac Sinovac Biotech очікуються в березні, а вже наступного року її виробництво планують налагодити і на території України, заявили представники постачальника. Есть уже информация о том, что договор с китайской вакциной, Sinovac, да? Она по принципу традиционному, то есть она известна, ее фактические эффекты. Это чисто научный вопрос, понимаете, вакцины все, которые сейчас рекомендованы регуляторным, есть международный регуляторный такая комитет или комиссия, они все достаточно эффективны, ну, во всяком случае, так декларируют. За порушення штраф під час жорсткого карантину кафе та ресторанам можна працювати тільки на виніс. Магазини ж одягу, кінотеатри та спортзали мають бути зачиненими зовсім. В Україні від початку зимового локдауну поліціянти виявили порушення в роботі понад 1500 закладів та склали майже 1000 адмінпротоколів за порушення карантинних правил. Законослухняність власників супермаркетів, ТРЦ та кав'ярень поліціянти перевіряють і в Кам'янському. Починаючи з 8 січня у місті склали вже 30 адмінпротоколів. Деталі у наступному сюжеті. В Україні вже тиждень жорсткий локдаун. Непродовольчі магазини, торгівельні центри та кінотеатри зачинені, а заклади громадського харчування перейшли в режим роботи на виніс. Табу на проведення будь-яких масових заходів. Як бізнес дотримується правил, перевіряють поліціянти. У Кам'янському черговий рейд і черговий порушник. В ході проведення рейду було виявлено кафе. Відносно власника закладу був складений протокол за статтею 44 з позначкою 3, який буде направлений до Заводського районного суду. У чому була провина? Приймали відвідувачів для прийому їжі. Інші заклади більш обачні, двері зачинені, ходу немає. У магазині солодощів відвідувачів інформують про правила безпеки. Та навіть попри це, кажуть продавчині, доводиться нагадувати покупцям про масковий режим. У магазині зоотоварів відвідувачів без маски не обслуговують принципово. Коли вони заходять і вони ще хочуть вдягти маску тут, то я кажу, вдягаємо масочку на вулиці, а потім заходимо до магазину. Я завжди дотримуюсь гігієни, щоб не хворіти на різні хвороби, незалежно від того, корона це чи вірус грипу, чи інші якісь хвороби. Поліціянти зазначають, рейди показують, здебільшого підприємці сумлінні й дотримуються карантинних вимог. Проте є й ті, хто обмеження порушує. Мовляв, порушення здебільшого через те, що люди не знають достеменно всі карантинні заборони. Люди самостійно не можуть знайти інформацію в законодавстві, що конкретно, якій категорії громадян потрібно дотримуватись. Якщо вони підприємці, вони не завжди знають ті норми, які повинні. Загалом люди часто передають з уст в уста вимоги, які потрібно, а ті, які реально прописані в законодавстві, вони їх не знають.
тому доводиться більше спілкуватись, пояснювати людям, що саме треба дотримуватись. Поліція закликає містян дотримуватися карантинних обмежень. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Зокрема, за недотримання правил доведеться викласти з гаманця від 17 до 34 тисяч гривень. Новий локдаун з метою стримання коронавірусу по 24 січня включно. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов вважає, часу в людей для підготовки до карантину було достатньо, аби запастися всім необхідним, зокрема шкарпетками та футболками. Юлія Вілінська, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». І до інших тем. Автотрощина на набережні Завицькій у Дніпрі. Там зіткнулися три автівки. За попередньою інформацією, водій «Шевроле» всупереч правилам виїхав з двору на головну дорогу, не пропустивши інші автівки. Легковик врізався в «Газель», а та, в свою чергу, вдарила «Фольксваген», що їхав поряд. У «Шевроле» та «Газелі» серйозні механічні ушкодження бамперів. «Фольксваген» отримав незначні подряпини. В ДТП ніхто не постраждав. Обставини зараз з'ясовують правоохоронці. Не обійшлося без ДТП. Сьогодні на проспекті Поля на перехресті з вулицею Ульянова зіткнувся вантажний «Мерседес» та автомобіль марки «Сан Янг». Обидві машини ушкоджені, ніхто з пасажирів не постраждав. За попередньою інформацією, автівка рухалася вниз проспектом, а легковик зупинився на перехресті. Один з водіїв не розгледів потрібний сигнал світлофора, що й стало причиною зіткнення. Однак подробиці ДТП зараз з'ясовують правоохоронці. Водій вантажівки повідомив про те, що даний світлофор не працював. Зараз ми будемо з'ясовувати цю інформацію, тому що тут дуже ще багато роботи. Технічний прогрес на службу людям. Міністанції моніторингу якості повітря – давно норма для мешканців розвинених країн. Йдучи з дому, вони часто цікавляться не лише температурою за вікном, але й якістю навколишнього середовища. Все звичайнішим це стає для України та, зокрема, для Дніпра. Наразі у місті встановлені майже сотня міністанцій дослідження. Датчики стоять у житлових будинках, школах та дитсадках. Як вони працюють та які показники відстежують – далі у сюжеті. Дмитро Григорієв мешкає на лівому березі, поблизу промислова зона. Тому останнім часом все частіше замислювався над тим, чим дихає і як це впливає на його здоров'я. Підозрював, зізнається чоловік, атмосфера навкруги далека від ідеальної. Тому придбав і встановив собі станцію моніторингу якості повітря. Получаю відомлення про те, що зараз у вас воздух грязний. Я стараюсь не відкривати вікна на проветривання, особливо, якщо там зона достатньо загрізнення перевищає норму в кілька разів. То, дожидаюсь, коли воздух становиться чистим, я спокійно відкриваю вікна. Станція моніторингу – це невеличкий прилад з маленькими датчиками. Їх розміщують зовні на вікна квартири або будівлі. Уся процедура займає лічені хвилини. Далі треба підключитися до Safe EcoBot і в режимі онлайн отримувати дані. Сервіс 2 роки тому створили дніпровські активісти. Бачити інформацію про стан повітря можна також у месенджерах. Установка станції займає до 15 хвилин. Тобто її просто приклеюється вона на наружну частину вікна. І підключається к електричеству і к Wi-Fi, сіті, собственно, абонента. Ви підписуєтесь на наш Safe EcoBot і вибираєте станцію, яка вас інтересує, і вибираєте, собственно, як ви будете отримувати дані з неї. Либо кожен час, либо при перевищенні концентрації. Дмитро розповідає, він не моніторить ситуацію за вікном щогодини, хоча маючи телефон або ноутбук, може будь-якої миті переглянути інформацію своєї станції дослідження якості повітря. Вона вимірює 5 показників – температуру, вологість, тиск і основне – обсяги дрібнодисперсного пилу. Він дуже небезпечний для дихальної та серцево-судинної системи людини. Крім того, каже дніпрянин, у разі небезпеки сервіс сам надійшли йому повідомлення. Зараз ми бачимо рівень хороший воздуха, тобто він в пределах взагалі норми. За 2 роки у Дніпрі облаштували майже 100 станцій екомоніторингу повітря. Зараз представники Safe EcoBot Дніпро в рамках благодійної акції встановлюють датчики на навчальних закладах. Наразі прилади вже стоять на 12 школах та дитсадках. Така станція може безперервно працювати до 4 років. Я сподіваюся, що в майбутньому взагалі у нас це стане нормою. Так само, як ви перед виходом з дому, ви дивитеся, яка температура за бортом, які опади. Там сніг, дощ, туман і так далі. Так само ви будете дивитися на стан якості повітря. Альона Вітрова, В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Скромно та малолюдно. Саме так цьогоріч має пройти святкування Водохреща. Представники Української православної церкви кажуть, через пандемію хресну ходу не влаштовуватимуть. Що ж, до купання ритуал не релігійний, скоріше народна традиція. Тож, занурюватися чи ні – особиста справа кожного. Місця для купання міська влада Дніпра ще не визначила, однак, говорять ДСНСники, по області їх зараз 18. Для прикладу, торік на Дніпропетровщині було 90 офіційних місць для занурення. Ми будемо намагатися забезпечити безпеку громадян в тих місцях купання, так званих, незалежно від того, будуть ці місця визначені офіційно владою, чи не будуть вони визначені. Але я ще раз кажу, традиційно ми знаємо ці місця, де такі заходи проходять найбільш масово. Купання повинно бути короткотривалим, після занурення необхідно насухо витиратись рушником та тепло одягнутися або перейти до теплого приміщення. Категорично забороняється прийом спиртних напоїв та довготривале знаходження на відкритому повітрі. Громадянам з гострими вірусними захворюваннями, особливо захворюванням на ковід-інфекцію. Це є прямим протипоказанням не приймати участь в обряді водохреща. Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться також сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і на все добре.